нас газова плита, а ось у нас така електрична плита, яка включається, ось вона у нас. Тут у нас ось такий газ, ну, світ. Вона закипає і варимо. 5 днів вже так користуємося. Дуже незручно. Ну, виходимо якось положені. Лариса Орельська – жителька села Баловне. Тут з 29 серпня відсутнє газопостачання. В селі говорять про аварію на газопроводі, розповідає жінка. З понеділка в селі почали пломбування газової труби кожного будинку. Ніхто не гукав. У нас труба йде по хаті газова і просто ключом стукають по плиті. І, ну, ти розумієш, що прийшли газ з газового, тому що, ну, більше ж ніхто не буде стукати. Ну, і вийшла. І вже було пломбовано. Я спросила, як ви самі зайшли. Так, зайшли, видажні безперешкодно нас пускати, нам сказали. Ігор Куліш, житель села Баловне, згадує, у 2019 році в літній період теж не було газу. Але тоді говорили про планові ремонтні роботи. Пломбували будинки також, але вмикали тим, хто не мав заборгованості. Пломбувати – це, як би сказати, питання. Без газу залишати людей, то звісно, за що ж тоді люди гроші платять. А пломбувати, ну якщо вони ж знають, є причина цьому, що пломбувати чи немає, чи так вони щось в своїх якихось цілях приватних там щось мутять. У сільській раді не на камеру розповідають, дійсно за селом стався порив газової труби. Представники «Миколаївгаз» здійснюють регламентоване відключення абонентів газового споживання. Але не всі жителі села погоджуються на пломбування власних будинків. Ми обов'язані, є для цього правило, відповідно ДДР, відповідно якого ми працюємо. Я з вами не спорю. Ні, ми не спорю. Просто нам треба допуск, оскільки це газова пасія, нам треба допуск для того, щоб ми могли попасти в двір, заблокувати, зняти показники і бути спокійними. І все. А далі вже, коли хлопці будуть накачувати систему, буде пуск, при пуску ми вже потім провіряємо газові прилади, провіряємо, як газ іде, і все, ми завжди будемо спокійні. Микола Вельгоцький живе в селі Баловне. Говорить, скільки часу ще не буде газу в селі, ніхто не знає. Чому пломбують будинки, теж невідомо. У кого є борги, тому, напевно, не увімкнуть, припускає чоловік. Ні, не приходили. До мене ні. Тому що я їх просто вижену. Чому? Тому що в мене оплачено все. Їх вижену. На якій підставі вони мають пломбувати лічильник там, чи побутові прибори? Прилади, я не розумію, на якій підставі. За регламентом дій, коли є порив газової труби, якщо є можливість, накладають спеціальний газовий бандаж. Тут це зробити неможливо, великий тиск газу. Тому відключили газопостачання в селі. Паралельно йде відключення абонентів споживання газу, розповідає старший майстер баштанського відділення АТ «Миколаївгаз» Ольга Марченко. От представте, ви варили їсти, газ виключили. І в цей момент ви забули закрити плиту, а вона, держачи дитину на руках, гукає доченька: «Слухай, ну побіжи бігом, у нас же дійсно була духовка включена. А ну глянь, дійсно?» Тобто ми закриваємо на воді для чого? Перекриваємо, щоб потім ми могли пустити газ в низький тиск, перевірити так само газопроводи низького тиску, а потім вже пускати на кожний будинок окремо. Такі дії, вони всі передбачені правилами безпеки систем газопостачання, кодексом газорозподільних систем. Тобто це все передбачено згідно законодавства. Тут нічого ми не видумуємо. Ніхто не веде розговор за те, що ми не будемо пускати за заборгованість. Такого поки указання немає, тому що ви знаєте, що прийняти поки є карантин, ніхто за заборгованість не відключає. На даний час, за словами представників баштанського відділення АТ «Миколаївгаз», ремонтні роботи виконані в повному обсязі. Проблема залишається пломбування усіх будинків села. На даний час, ну, роботи, скажімо так, по заміні труби вже проведені, по заміні частини газопроводу вже проведені. Проведена також перевірка зварних з'єднань. На даний момент ми ждемо, що нам скажуть, що зварні з'єднання пройшли випробування. І ми сьогодні до кінця дня ми заповнюємо газопровод високого тиску, заповнюємо газом. Тобто на даний час ми готові до пуску газу. Ремонт здійснений до вечора, ми в високий тиск ми газ запускаємо. Утром ми готові пускати газ, але все буде залежати від того, як от зараз абоненти будуть нас пускати.
Тобто, якщо да. сьогодні да. будуть запломбовані да, дома, да. перекриті всі завтра вже да. можливе да. включення в газову систему, да. і також да. завтра можуть повторно вмикати. Так, да, ми будемо завтра розпочинати. Якщо сьогодні ми закриваємо всіх, завтра ми розпочинаємо пуск газу, це без проблем. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.